В Україні стартувала вступна кампанія. Абітурієнти, які вступають на перший курс, з 2 липня можуть реєструвати свої електронні кабінети. Заяви ж у них прийматимуть з 12 по 26 липня. А от ті, хто вступає на магістра, вже можуть нести документи в омріяні виші. Вони подати заяву в електронному вигляді не зможуть. Лучанка Наталка вже розібралася у нововведеннях. Насправді документи подати не складно, тому що, власне, я на бакалавраті тут теж навчалася. І наш декан, це Громик, він нам все дуже чітко розповів. Коли подавати документи, коли писати заяву, коли проходити ЗНО. Найважче поки що для мене це, власне, ЗНО. Тому що ЗНО для магістрів-журналістів, воно першого року взагалі є, і ніхто не знає, які ті тести будуть. У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки 75 магістерських спеціальностей. Щоб вступити на 14 з них, потрібно буде скласти ЗНО з англійської мови. У виші кажуть, що замовили для магістратури 700 державних місць. Скільки ж їх профінансують, поки невідомо. Традиційно найпопулярніша спеціальність – право, на одне місце на ній претендують 6 абітурієнтів. Також у топі – туризм та міжнародні відносини. Менший конкурс на природничо-математичних спеціальностях, хоча там державних місць зазвичай більше. У виші переконують, подати документи на вступ в магістратуру не складно. Треба подати диплом або атестата з додатком, або диплом бакалавра з додатком. 4 фотокартки розміром 3х4, копію паспорта, так, копію приписного або військового квитка. Ось, і це обов'язково, це вже з новими змінами, і оформляється заява. Цьогоріч навчання в магістратурі і на день, і на заочних формах в СНУ коштуватиме 22 тисячі гривень на рік, незалежно від спеціальності. У перший день охочих подати документи на вступ було небагато. У приймальній комісії кажуть, це через дипломи, хоч вони вже надруковані, однак не всі випускники бакалаври їх отримали. Причини затримки не називають, але обіцяють видати вже найближчими днями.